Что такое? Что ты мне дуешь голову? А, сябры, я вас вітаю зараз. Трошки у меня падгальмовуем, як заўсёды. Так, вось такія блогерскія будні. Ну што рабіць? Зараз прыберем усё, што нам не патрэбна. Ёсць, я у ефіры. У тебе з інтернетом проблеми? Я бачу, що в мене з інтернетом проблеми. Зараз все, що нам не потрібно, приберемо. Напевно, яшчэ ў мяне цягне Discord. Зараз мы яго таксама вымкнем, тому што спрабавала з Discordом, але, на жаль, не пацягне ў мяне кампутер. Прабачце, што затрымалась, планы былі на 15 хвілін раней, але, ну, як заўсёды. Так бывае. Зараз усё прыбіраю, што нам не трэба. Ідзем з Discorда сёння, але з тэлефона. Зараз усё прыбярэм і буду больш-менш нармальна. Так, усё. Ну, павінна зараз быць усё больш-менш нармальна і адэкватна. Так, вітаю вас, сябры, давайте, пакуль ён там у мяне адпачывае мой кампутер, як заўсёды ёсць праблемы, но нічога. Гэта пытанні, якія можна вырашыць. Зараз распавядаю, што у нас адбываецца. Сергей Лавик, стоп, таракан, што ты творишь с нами, уйди. Вітаю вас. Так, ведаеце, што сёння ўжо, ну, такая вельмі, хто у тэме, вядомая сітуацыя, затрыманы Сергей Тихановскі. Зараз буду распавядаць астатнія навіны, што мы ведаем. Лена тебя смотрит в разных странах, дай побольше информации о происходящем. Зараз усё распавем. Што ж гэта адбылося, Аленачка, што рабіць, гэта дно. Мне здаецца, гэта той час, калі, ведаеце, знизу постучали, просто постукали. Дискорд вымыкаю, могу затрымацца, это я себе писала. Ты не почуешь, окей. Преступники похитили Тихановского. Так, Хелен связь Беларуси в США добивается встречи с Дональдом Трампом по ситуации в Беларуси. Окей, нехай абмяркоўваць, але, ну, трэба разумець, што гэта небяспечна просто для маёй краіны. Так што там трэба вельмі всё рабіць асцярожна і з велічэзнай такой, я не ведаю, мабыць, нават і канспірацыі, таму што ў нас ёсць сусед. Місія Расіі, вітаю. Зараз, мне здаецца, калі будзе місія Расіі нешта такое больш-менш нам непадабанае пісаць, тут ёсць мадэратары мае, таму яны манітораць. Грэй Фалькон, вітанечка, шчырая, жыві вечна. Спрабуем тут змагары, як нас называюць, змагацца. Ну, я змагаюсь, окей, нема пытанняў. Вітаю, дружы мій Ковалю. Я Русь України, я вас вітанечка, вітаю так само. Я Білорусь, вітаю, Вова, вітаю щиро. Так, сябры, біжим у Телеграм, часу амаль, ну, нема, тому що, ведаеце, що відбувається у нас тут усё. Вітаю, пан Василь. Я сьогодні, мені пан Василь повисив і сказав, дітка, ну, не так він сказав, Олена, можеш до мене звертатись на ти. Окей. Лаки, Крошик, петиция. Мы живем в умовах диктатуры, тому наши листы, ну, 100% ніхто не побачить. Просто тому, що їх нема, не існує. Так, нічого у мене більше не працює, тут я все вимкнула. Трошки буде підгальмовувати, напевно, не ведаю. Мені здається, що тут є ще збоку допомагають, тому таке питання, що... Нават Telegram не могу включить, тому що все основне у Telegram суполки. Зараз будем спрабаваць з телефона. Офіційныя ЗМІ дали сьогодні інформацію. Зараз я вам її покажу. Так, давайте. Жаль, Telegram так само буде гальмаваць, калі я його включу, тому... Ну так, треба, я ведаю, треба нове обладнання. Давайте ось так. О, зараз, хвилинку.
Это официальные СМИ наши, ты что за правду? Инцидента. К слову, собирал он автографы за картонное изображение. Зараз. Я просто все хутка раблю сьогодні, тому пробачте мені, коли ласка, я не рихтувалась до стриму і увогуле його не планувала, але тут така тема, що... Один широко известный в очень узких кругах сборщик подписей дособирался до серьезного инцидента. К слову, собирал он автографы за картонное изображение собственной жены. Именно в таком виде она присутствовала сегодня в Гродном. Еще с первых минут этот сбор подписей перерос в митинг, а по закону, отметим, проводить на этом этапе избирательной кампании агитационный митинг запрещено. При этом на элементарные вопросы избирателей отвечать собиратель не хотел. В итоге такая манера общения с людьми переросла в потасовку. Попытавшаяся навести порядок милиция оказалась в эпицентре драки, которую устроили на площади. Один из сотрудников милиции подвергся нападению. Я с вами не хочу разговаривать. А что будет в жизни дальше? Что будет в жизни дальше? Если вы не уберете ему на руки, я вас толкну. Вы от чего вы тогда избираете? Я не понимаю. Я задала вопрос человеку, он от меня убегает, и нет, я хочу получить ответ. Понимаете? Хочу получить просто ответ, вот и все. Дело в том, что я хочу ответ, вы начали меня толкать, понимаете? Ну, самое смешное, что у меня зараз не працює на телефоні інтернет, жах. На этих кадрах вы все видели сами, по нашей информации, сборщик. Так, на гэтых кадрах хто ведае тэлеграм-каналы, калі ласка, гэта размясціў адзін з тэлеграм-каналаў, гэта афіцыйныя дадзеныя, якія сёння нам давалі у ЗМІ афіцыйных, то бок што адбываецца? Добра, мне тут, я так разумею, трэба распавесці гісторыю, якая адбываецца зараз у Беларусі, і што увогуле тут зараз у нас ёсць, і таму Іна, калі ласка, не трэба баніць людзей, гэта свае. Паверніце яго, калі ласка, у чат. Вітаю, Андрій. Вітанечка, Андрій. Міколай. А што за ОГП? Ну, ОГП, звычайная наша беларуская, вы што не ведаеце. Дарэчы, бачыла вашыя каментары, зрабіла вам за ўвагу, таму што вы спрабуеце мяне параўнаць з іншым чалавекам. У мяне зовсім іншая пляцоўка, яна беларуска-украінская, і тут я, ну, у адрозненні, мабыць, нават і ад Сергея Ціхановскага, маю магчымасць распавесці не выключна беларускія навіны, а і украінскія, і абмеркаваць іх і з украінцамі, і з беларусамі. І яшчэ я вельмі добра падпальваю дупы маскалям. Таму, калі ласка, не трэба мяне параўніваць, ну, параўнанне нейкае праводзіць, аналогіі з іншымі блогерамі. У яго свая праца, у мяне свая праца, і я вельмі спадзяюся, вы мяне пачулі. Так, я зразумела. Я пакуль прыбяру модульку, таму што, ну, гэта правакацыя Тацяна Бародзіч і Інна Лапіцкая. Пакуль з мадэратаркай, ну, другі раз, калі мне, ну, ёсць мадэратары ў чаце, яны ведаюць, як гэта ўсё робіцца, то бок, ну, насправдзе, я вельмі з вялікай даверай стаўлюся да сваіх мадэратараў, і ровна пра гэтую сітуацыю я казала, калі вы прапанавалі мне даць вам мадэратарку. Мадэратары майго чату гэта вышэйшыя катэгорыі прафесіяналы, якія вельмі добра ведаюць, што трэба рабіць. А мне пакуль здаецца, ну, вы не гатовы зовсім, не зовсім, прабачце, гатовы да такога, да такой, ось, ну,
складана праца, тому што я таксама мадэратар на іх каналах, і таму я ведаю, пра што мы зараз тут гутарым. Што адбываецца ў Беларусі? Я не сваруся ні ў коім разе, просто гэта нашыя людзі, яны не заўжды на эмоцыях могуць напісаць карэктныя рэчы. Таму, калі мае мадэратары, яны лічаць, што трэба прыбіраць, яны абавязкова прыбяруць. Таму, насправдзе, тут у чаты лішнія людзі не зайдуць, гэта я вам 100% магу сказаць. Што у нас? У нас ідзе перадвыбарчая кампанія. Падчас, калі мы падавалі спісы кандыдатаў у прэзідэнты, мы прапанавалі стратэгію Мікалая Статкевіча. Чаму мы пайшлі іншым шляхам? Таму што дагэтуль існавала стратэгія адзінага кандыдату, і былі людзі, сярод іх і Вольга Кавалькова, Ганна Канапацкая, Павел Севярынец, іншыя, я не сцежыла за імі так вельмі, але яны прапанавалі стратэгію адзіны кандыдат, яна не дрэнная. Проста ведаць, што ва ўмовах беларускай дыктатуры гэта не спрацуе, і мы вырашылі, што мы пойдзем іншых шляхом. Мы гэта каманда Статкевіча. Гэта не адна я альбо Мікалай Віктарович адзін. Гэта, дзейсна, гэта камандная праца, якая абмяркоўвалася паміж намі, і мы прымалі, вельмі прапаноў было шмат, і нейкія мы не прымалі, нейкія прымалі, і у выніку гэтай працы атрымалась гэтая стратэгія Мікалая Статкевіча, калі мы даем магчымасць вялікай колькасці кандыдатаў. У кожнага кандыдата існуе свая ініцыятыўная група, то бок гэта тыя людзі, якія прапануюць кандыдатуру на пост прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. То бок ініцыятыўная група гэта тыя людзі, якія выносяць прапанову. То бок яны кажуць, мы прапануем, у нас ёсць кандыдат, і мы хацелі б яго бачыць на галоўным пасту краіны. Далей што адбываецца? Кандыдат кажа, окей, калі вы мяне прапануеце, я падаю вас у ЦВК, і там, калі лічаць, што вашы подпісы яны дзейсныя, і вы дзейсна хацеце, каб я абіраўся на гэты пост, я вас падаю у ЦВК, і ЦВК вас рэгіструе ініцыятыўную групу, каб вы маглі працаваць далей, каб вы маглі з выбарцамі размаўляць, збіраць подпісы за мяне, каб я мог ужо балатавацца паўнацэнна, трэба сабраць 100 000 подпісаў, каб ужо не ініцыятыўная група толькі выключна казала, мы хацім бачыць гэтага чалавека галоўным, вялікая колькасць людзей, то бок яны кажуць дзейсна, мы бачым яго кандыдатуру дастойнай, і мы бы хацелі яго бачыць на пасту прэзідэнта. Гэта працуе прыгожа вельмі, калі я распавядаю, як яно павінна быць. Але яно так не працуе, насправдзе, у Беларусі. Яно працуе вось так. Мікалай Статкевіч фармуе ініцыятыўную групу. У ініцыятыўнай групе, выключна у нас, магчымасць была ўзяць 3000 чалавек. Мы падавалі каля 600 чалавек у ініцыятыўную групу, і нас было 30 каманд. 30 каманд, і на той час Сергей Ціхановскі атрымаў прапанову ад Мікалая Статкевіча стаць таксама кандыдатам пратэсту, і ён ад сябе таксама павінен быў падаць дакументы. Добра. Артем Ігумен, вітанечка. Артем, будь ласка, посилання на Discord скинь. Я зараз буду в шоу Василя, і калі там наші сябры, яны лічаць, што свой, мы паразмаўляем у Discord праз телефон, то бок, будзе магчымасць нам адзін аднаго пачуць. Далей што адбываецца? Напэўна, я б зараз выйшла не праз гэтую камеру, не праз рулетку, а праз... Зараз мы прыбярэм гэта. Вось, далей што адбываецца? Напэўна, праз Discord ты не сможаш. Я беларус, дай, калі ласка, пасыланне на Discord наш. Ты там ёсць, я ведаю, і можаш таксама дапамагчы. Сябры, хто з мадэратараў у Discord мае магчымасць пасылання даць, калі ласка, каб далучаліся людзі. Мне трэба будзе сёння пагаварыць з вамі. І далей, што адбываецца? Адбываецца наступнае. Мы падаем 30 каманд,
з ініцыятыўнай групай амаль 600 чалавек. Там, калі не памыляюся, 560 чалавек мы падавалі, альбо 540, ну, не прынцыпова. З іх павінна было прайсці 100. То бок 100 людзей – гэта той парог ініцыятыўнай групы, якой трэба прайсці з сваім кандыдатам. Што яны робяць? Яны робяць выгляд, што яны камусьці званілі, з кімсьці размаўлялі, і, ну, разумееце, у мяне забралі права абіраць у той час, калі яны сказалі, што гэтыя людзі не пацвердзілі, што яны ведаюць тых людзей, якія ідуць у кандыдаты пратэсту, хаця гэта нашы актывісты, якіх ведаюць, ну, амаль, ну, на мой погляд, нас ведае велічэзная колькасць людзей, і яна не абмежавана 3000 людзей. То бок, тыя людзі, подпісы якіх мы збіралі прыватна мы, іх забракавалі. Сказалі, вы такіх не ведаеце. То бок, мне сказалі, я не ведаю Вероніку Мішченко, я не ведаю Анжеліку Железнякову, я не ведаю Антоніну Вішнякову, іншых кандыдатаў я не ведаю, там, Владимира Непомняшчых. То бок, яны мне кажуць, гэта людзі, з якімі я кожную плошчу стаю. Я іх вочы ведаю, ну, па калярах, прабачце. Я кожнага прыватную гісторыю ведаю. Таму я і пакідала свой голас за гэтых кандыдатаў. Таму што я іх ведаю. І давера ў мяне да іх большая, чым да таго лукавага, прабачце, жаху, якой мне зараз прапануюць. Яны забракавалі. У прамым эфіры Гармошкіна усім сказала, што не, каманду Статкевіча мы не прапусцім. Адзіны фінт мы зрабілі з Уладзімірам Непомняшчых, ён змяніў кіраўніка свайго штабу. То бок ён, ну, я так понимаю, Миколая Статкевіча з асноўнага спіска прыбраў спіса і паставіў туды проста іншага чалавека. І яны гэта празявалі. Яны не зразумелі, што гэта тая ж самая каманда Миколая Статкевіча, толькі пад іншым соусам. І такім чынам зараз наш Уладзімір Непомняшчых можа збіраць вось гэтыя 100 000 подпісаў, і якому мы зараз дапамагаем выходзіць, і мы яго падтрымваем. Сергея Ціхановскага яшчэ цікавей гісторыя. Перад тым, як яго затрымалі, ён праводзіў вельмі багата часу ў раз'ездах. Яны ўзялі ў арэнду аўтадом. Яны вандравалі па краіне, то бок яны ездзілі кожны дзень, новы горад. Гэта, насправдзе, гэта такая каласальна складаная праца, жахлівая проста. Я не ведаю, адкуль ён сілы браў, але тое, што ён рабіў, мне можна пісаць пра яго што заўгодна. Я гляджу вынік яго працы. Людзі да яго мікрафона пацягнуліся, людзі пачалі яму распавядаць, што адбываецца. Ні мне, ні іншым кандыдатам пратэсту. Пачалі распавядаць яму. І ён іх чуў, і ён іх паказваў, і ён пра іх распавядаў. Калі пачалася, ужо пайшоў тэрмін, калі трэба вылучаць кандыдатаў, Сергея пасадзілі. Яго затрымалі на 15 сотняў яшчэ за тыя акцыі, якія праходзілі ў Менску ў снежні супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Я таксама там была, і я была побач з ім падчас, калі ён здымаў усё гэта. То бок яго звінавацілі за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве, далі 15 сотняў, і вось гэтыя 15 сотняў яны зараз выкарысталі падчас, калі ён павінен быў падаваць свае дакументы у ЦВК, яго затрымалі, і мы можам падаваць выключна 1 тыдзень дакументы, і ён, звычайна, не паспяваў. То бок па тэрміну ён сядзіць, ён нічога не можа з ЦВК, прабачце, з ІЧУ зрабіць. І ён пра сваю дружыну, пра сваю жонку дае ёй афіцыйна. І гэта ў яго ёсць зараз ужо пацверджанне, што яго дакументы былі разгледжаны ў ЦВК. То бок, атрымваецца сітуацыя, карціна проста вось, алеі вось гэтай. Ён сядзіць, ён дае папер з сваім подпісам
праз свайго адваката, сваёй жонкі. Мы даем яму нашу ініцыятыўную групу, каб у яго была падтрымка. Я пэўнена, яны таксама збіралі яшчэ ініцыятыўную групу з свайго боку. Яны яе падаюць, а Ярмошына крычыць, што ён не меў права гэта рабіць праз сваю жонку. І ў мяне тут дысананс адразу. Прабачце. А Лукашэнкі таксама падавала ініцыятыўная група, ён прыватна не прыходзіў у ЦВК. Алё, то бок гэтаму можна, а гэтаму нельга? Гэта як? У яе дакументы на Сергея не прынялі, яна робіць фінтушамі, яна падаецца сама. Яна ўзяла частку нашай ініцыятыўнай групы, частку сваёй ініцыятыўнай групы, таму што нашу ініцыятыўную групу забракавалі 100%, і яна, малайчына, што яна аб'яднала дзве групы. То бок зараз актывісты народнай грамады таксама збіраюць подпісы ў падтрымку Святланы Ціханаўскай. Сергей Ціханаўскі выходзіць з-за кратаў, і што ён робіць? Ён робіць сваю працу. Ён блогер, ён актывіст, і ён пачынае ездзіць зноў па гарадах, ужо ў падтрымку сваёй жонкі ён дапамагае збіраць подпісы. 31-го, 12 гадзін, Камароўка. Ён павінен быў быць у гэты час, калі я не памыляюся, у Брэсце, а мы выходзім зноў на Камароўку. Ён зараз затрыманы. Што нам рабіць? Я ўжо абмяркоўвала гэтыя пытанні з некалькімі людзьмі. Вось караценечка гісторыя, перад гісторыяй той, што адбываецца зараз абмяркуем, што адбываецца зараз. Навалач паперлая гляжу. Не багата. Андрей, вітанечка. Тетяна Бородич бачила, Марія Тринчук, привіт. Тернопіль, мій рідний Тернопіль, щиро дякую, я сьогодні ваше відео постила в Фейсбук. Ви сьогодні мені зробили мій день, тому що я знала, що мене виховували, мабуть, в кращому в світі місті. Тому Тернопіль, я вас люблю, я вас обожнюю. Я не бачу я тут переїхала сьогодні і не бачу прапорів своїх. Напевно, покинула в іншій кімнаті. Тернопіль, вітаю. Я білорусько-українського походження, саме в Тернополі я народилась, і тому я така маленька галичанка, можна сказати. Щиро дякую. Так, Discord, щиро дякую, пан Василь. Вітаємо Харківщину, так. Тихановского могут сейчас закрыть надолго. 30 сотень у яго по останніх судах. Так, я бачу. Чтобы не дали собрать, да, почти все белорусы Тихановского, кроме Лука Мусоров. Так, Хелен, что думает Николай Статкевич в связи с задержанием Тихановского? Я могу Миколая Статкевича выключно цитовать. И, разумеете, это той момент, калі я могу нават інтанацыяй змяніць яго меркаванне. Таму, калі будзе афіцыйная заява Миколая Статкевича, альбо на сайце Народная грамада з'явіцца інфармацыя, яна з'явілась, зараз я яе зачытаю. Я абавязкова онлайн распавяду, што мяркуе саме Миколай Статкевич, таму што мне яго словы, разумееце, тут кожная крапка, кожная кома, яна насправді вельмі важлівая. Таму я не беру на себе адпавядальнасць за яго прыватнае меркаванне. Я не ведаю нават, ці ён ведае, што затрыманы Сергей, таму што гэта адбылося трошкі больш за гадзіну таму. Таму, сябры, прабачце, я яшчэ у гэтым сэнсе не магу за Миколая Статкевича сказаць. Калі я пабачу інфармацыю, я яе распавяду абавязкова. Актывіст Народнай грамады Миколай Салянік, нагадваю, гэта наш актывіст у Гродна, вельмі вядомы, я бяру яго час ад часу інтэрв'ю, і Миколай Салянік гэта той чалавек, якой заўсёды мне жадае поспехаў і заўсёды прабачэння просіць за тое, што яны нарабілі за 26 год. Я яго не звінавачваю, але я разумею, што калі кожны беларус
зразумее, што ён таксама вінаваты ў тым, што адбываецца, ну, мы будзем жыць у лепшай краіне ў свеце. Мікалай Салянік, ён зараз быў каля РОВД, гэта інфармацыя каля 22-35, гэта я перакідвала, напэўна, сабе. Трошкі раней яна была, а каля 21:30-21:40, прыкладна ў гэты час. Ён напісаў, што Сергей не павезлі ў Мінск, ён ўсё яшчэ знаходзіцца ў аддзяленні. Усяго затрымана 10 чалавек. Калі яму не будзе звінавачанні, яны павінны адпусціць праз 3 гадзіны. Члены каманды Сергея папрасілі людзей разысціць каля 22 гадзін, альбо у Лукашенка з'явіцца повод адмовіць у рэгістрацыі жане Сергея Светлане Ціхановскай. Мікалай Салянік папрасіў людзей прыслухацца да іх і прыпыніць перадвыбарчы пікет. Таксама ён заклікаў прыняць удзел у крупных легальных мітынгах, якія будуць праходзіць. Менск 31 траўня 12 гадзін, галоўны ўход Камароўскі рынак. Брэст 12 гадзін, плошча Леніна. Потым пікет-мітынг каля кінатэатру Беларусь, вуліца Савецкая, 62. Віцебск 12 гадзін, каля бізнес-цэнтра Марка Сіці, Піраміда. Гомель 12 гадзін, каля універмагу Гомель. І Гродна 12 гадзін, Савецкая плошча. Магілёў 12 гадзін, Ленінская 29. Зараз я б хацела вам паказаць вось тую самую правакатаршу, якая здзейсніла ўсё гэта. Ёсць відэа яе. Я прыбрала сябры гук. Ну, вось яна робіць вось такія рэчы. Я прыбрала гук, таму што там, ну, не вельмі ўсё прыгожа гучыць. Вось такая прыгажунька, якая, ну, хто ведае Гродна, пацісніце їй руку. Вельмі моцна. Я паралельна яшчэ гляджу, што тут адбываецца ў чатах, таму што інфармацыі вельмі багата. І, на жаль, ну, я не паспяваю ўсё пачытаць. Калі будзе нешта вельмі такое тэрміновае, я абавязкова вам распавяду. Хвіліначку я. Так, я павяртаюсь у Discord. Зараз мы будзем размаўляць у Discordзе. Я прыбрала паведамленні ў сябе, на жаль, таму я... Так, было дзве... Ну, яны звычайна, я учора роўна пра гэта казала. Глядзіце, што я сёння пабачыла. Я учора роўна аб гэтай сітуацыі казала, таму што мы на гэтым, ну, умоўна ўжо ўсё там адпрацавалі у гэтым сэнсе. Так, давайте до вас. Зараз усім прывітанне. Краматорск вітаю, Краматорск, вітанечка. Слава Україні, жыве Беларусь, героям слава, жыве вечна, разам да перамогі, сябры. У нас вельмі складаная сітуацыя і ў нас, і ў вас. Я ведаю, што у вас сёння абмяркуем абавязкова таксама украінскую сітуацыю, таму што тое, што сёння адбылося, я была на стрыме ў Піра Снайдерса, глядзела, калі ласка, канал Пір Снайдерс. Сёння ён распавёў вельмі добра ў стрыме, што адбылося. У яго добрая аналітыка, калі ласка, пасля майго стрыму звярніцеся да яго і пачуеце тое, што ён распавёў. Джекс, вітанечка, і всі, кого не бачу. Так, у Ціхановскага які погляди, націоналістичні чи ні, як він ставиться до білоруської мови? Сергій зараз записав ролика Шуры-муры. Гэта новы будзе гімн апазіцыі у наступны час. Ён уже у нас ёсць. Зараз я, сябры, вам яго уключу, і вы зразумееце, як ён ставіцца да беларускай мовы. Зараз, хвіліначку, я
Я хотіла б звернутися, я зараз звертаюсь на сайт «Країна для життя», аудіофайли. Зараз я послухаю, хвилинку я почую. Ці гэта просто нема назвы, і я боюсь, што я вам могу включыць нешта не тое. Зараз мы з вами... Вы просто все зразумееце. Гэта яна, так. Слухайте. Ну, что ты? Працуй. Ну, тільки що працювала, я ж слухала. Сегодня у меня техника просто, она вылетает, я бачу, что на ходу просто все летит, я не могу. Ось так. Ось так. Разбуры, турмы, муры. Што я вам магу сказаць наконт мовы? Ён распавядаў ужо, што адбываецца у яго з мовай. Ён кажа, ну, на мой погляд, як звычайны беларус, якой спрабуе размаўляць беларускай мовай, але кажа, у мяне не атрымваецца. Але моўнае пытанне, ён прыватна ад яго тое, што я чула сваімі вухамі, што трэба паэтапна павяртаць мову, ён яе паважае. Зразумейце, я у камандзе Мікалая Статкевіча, моя галоўная мэта прывесці майго лідара да выбараў чэсных, якія павінны адбывацца ў Беларусі. І я не хочу тут, мабыць, вы подумали, што я ўжо тут Сергею Дифирамбу спеваць буду. Поверьте мне, я як зацікаўленае лицо, як зацікаўлены твар, ну, мабыць, і лікавала бы, калі б у яго нешта там і не атрымвалось, але не. Зараз мова кааліцыі, трэба адзін аднаго падтрымаць. Ён падтрымвае Мікалая Статкевіча, і я таксама прыслухоўваюсь да яго, таму што мне вельмі важліва, за кім ідуць людзі. Ну, насправді, я разумею ваші меркаванні, я разумею ваші, там, нейкія хваляванні ўнутрашнія. Гэта будзе ўсё потым, сябры. Зараз ён не абіраецца ў прэзідэнты. Абіраецца яго жонка Святлана. Ну, давайте трошки разумнейшымі быць. Я разумею, бруд, ён заўсёды, ён паўсюль. І вось насправді, бруд выліць вельмі лёгка. Давайте не будем уподобляться вось гэтым ціхарам і, ну, рабіць просто будем нейкія вынікі самастойна. Ён адпавеў мне на пытанне наконт, не прыватна мне, а, ну, прыватна наконт беларускай мовы. Ён сказаў, я яе паважаю, я яе шаную, я беларус. Мне важліва, каб моя мова існавала. Просто я такі беларус, якой не ўмее на ёй размаўляць. Вось і ўсё. А мы такіх бачым час ад часу. Таму, ну, просто калі дапамагчы ў гэтым пытанні, я упэўнена, ўсё атрымаецца вельмі добра. Каму цікава будзе, я ў Тэлеграм у сваёй суполкі скіну абавязкова гэтую песню «Разбуры, турмы, муры». Мы зараз все вучым. Я прыватна, ну, амаль вывучыла, я її не так... Я все ж таки, ведаеце, толькі ў сэрцы трывожным пачую за радзіму, за краіну радзімую жах, таму у мяне іншая песня ў сэрцы пакуль, ну нічога. Так, давайте далее пойдем. На одно пытание отповела вам. Хелен, я думаю, что нужно организовать встречу, мы это уже говорили. Можете ему передать, пожалуйста.
ну, я приватно скажу йому, нема питання, але як, ну, розумієте, гэта, ну, трошки не мой узровень. Я можу йому пропонувати, але як усё гэта буде, ну, з іншого боку, то бок, що він мяркує, я не можу тут дати гарантії. Так, она может быть привозная, не згодна. Так, площа Леніна, ох, і не подборство, роботи не почати край. І не кажіть. Я згодна тут, Джекс. Працювати ще. А ви знову стрімите тунеядця по 7, да? Чому Артему 4? Так, Василь, гарного вечора, тричі. Да, де про Еріку, що я розповім обов'язково. Я сьогодні зайду після стріму в Facebook і розповім обов'язково. Так, зацікавлені при ваших Хелен. Дякую ще раз. Завсюди мені підіймається настрой. Дивіться, коли мені такий сум буває такий час від часу, коли ти собі кажеш, а мабуть, ось, ну, ти нечто робиш неправильно, мабуть, ну, люди тебе не чують, мабуть, я ж читаю різні коментарі, і не завжди вони там такі лесні, і я не видаляю, ну, коли дренний коментар, він мені просто не подобається, я його не видаляю. Там, коли вже образа така пряма ідея, то бок, ну, пробачте, ну, коли, ну, що ви соромитеся самі у чаті, мені нічого від цього не буде. І ось коли я бачу ваші коментарі, то бок, ну, я вже розумію, що, ну, значить, це працює не просто так, все добре. Назім, вітаннячка. Тихановський також білорус, як і я. Так, ми з тобою обміркували це питання. Коли ласка, не треба. Існує у цивільному мірі, світі, пробачте, я вже просто презумпцію, є презумпція, ну, як це сказати, невиновного. Ось коли будуть докази, коли ласка, я розумію ваше міркування, я розумію, що ти на зім думаєш, я всього це, ну, не зараз, коли ласка, ну, дайте нам можливість працювати. Просто я вас умоляю, білоруси, дайте можливість, ми даємо вам пляцовку. Ви не ведаєте, ось, ну, колькі сил насправді на це все пішло, щоб ви сьогодні могли на Комаровці о 12 годині 31 травня підійти до мікрофона. Ось скільки він у мене тут з'їв, ви навіть собі уявити не можете. Ми не ноємо, ми просто взялись усі разом, счепилися у цей ланцюг і пішли вибивати вам. І вибили. І Света вибила, і Володимир вибив, і Миколай Статкевич колосальну працю зробив. Ну не мішайте, коли ласка. Розумієте, є, коли ви просто сапсуєте настрой, а є, коли ви, ну, дійсно, ось робите речі, які приватно мені вельми образливо. Я прошу, я умоляю, я закликаю, будьте зараз білорусами. І де балотується у президента Світлана Тихановська. Що ви причепилися до Сергія? Ён нікуди пакуль не ідзе. Вось калі пойдзе, тады будзем абмяркоўваць яго персаналію, прыватную. Калі ласка, пачуйце мяне. Я вельмі прашу, закликаю. Олена, москаль починається з фрази, я не сказала, яка разниця. Але зараз разниця є. Іде не Сергій Тихановський, іде його жонка. Давайте один одного почнем топить. Нема питання. І що ми стратимо? Один одного ми країну стратимо. Ми білоруси. Я нагадую, хто не ведає. Ми білоруси. Ви можете йти під біло-червоне білим стягом зараз, потім і побач з нами буде йти зелено-червоне з орнаментом білоруським. Окей, ми домовимося. Потім ми домовимося, який стяг нам потрібен. Буде проводитися референдум, хутчэй за ўсё, калі апозіцыя выб'е сабе права на выборы чэсныя. І там мы з вами будзем абмяркоўваць, якой сцяг нам бліжэй да сэрца. Я ведаю, ну, як я буду адпавядаць, я ведаю, як сябры мае будуць адпавядаць. Але гэта ж пытанне зараз не абмяркоўваць, разумееце? І гэта никакая разница. Просто час яшчэ не прыйшоў гэта абмяркоўваць. Я гляжу, что на стримах обмерковывать все, что завгодно, але не то, что треба. Алло, вы же разумные люди. Что отбывается? Я рад, что затримали московита. А я не рада.
А я не рада, тому що ён 31-го быў бы у вас, у Брэсце, і збіраў бы людзей не толькі на кармленне голубоў. А я не рада Назім. Неизвестный человек аккуратно положил на асфальт мента как цена. Так, дарэчы, калі пераглядаць гэта відэа, там просто я бачу, што яго нават ніхто не цягнуў. Гэта видно на відэа, гэта такая 100% правакацыя і просто, пра што я казала учора. Яны будуць перагартаць сталы, яны будуць перагартаць занты, яны будуць варочаць крэслы, яны будуць плюваць, яны будуць смаркаць, яны будуць абліваць, яны будуць спрабаваць штурхацца, прабачце. Яны будуць рабіць усё. Вы бачылі, што калі яна водгук не пачула, ён зразумеў, што правакатар да яго звяртаецца. Ён жа пачаў адыходзіць. Ён правільна ўсё стаў рабіць, ён не адпавёў агрэсіяй. І яго менты пачалі затрымваць: у нас тут правакацыя не адбываецца, куды ты пашоў? Яны не маюць права так рабіць. Хто вам даў права чапляць людзей? Калі вас нельга чапляць, хто вам даў права яго затрымваць вось такім чынам? Хто дазволіў вам яго цягнуць? Пакажыце стаццю, па якой вы маеце права просто падыходзіць і цягнуць чалавека ў толпу, каб ён падтрымаў правакацыю. Вы ненармальныя там усе. Нагадваю, вам глядзець сваім дзецям у вочы. Побач з вами вашыя сябры і побач з вами вашыя суседзі. А яшчэ вы ходзіце ў крамы, а яшчэ вы ходзіце ў кінатэатры і ў іншыя месцы. Глядзіце, щоб вам не пачалі просто плюваць у твары. Не, біць вас не трэба, вы гэтага недастойны. А вось харкнуць смачна, мне здаецца, гэта саме вось то. А наразі все йде до того, що треба діставати стару біту і потерти і гади. Неизвестный человек, собака без крови не піде. Лена, да очнитесь, вы уже московиты считаешь, что живе Беларусь, это фашистский лозунг. Что ты пропонуешь? Мабуть, давай я ще відмовлюся від українського стяга? Менш гляди московитов, я тебе уже писала. У меня моя країна называется Беларусь. И живут тут белорусы. Мне абсолютно усё равно, что мяркуюць про мяне московиты, калі яны на Москові. Вось калі яны тут, яны будуць ад мяне атрымваць люлей. А калі яны на Москові, нехай мяркуюць што заўгодна. Вось тут будзе водгук. А калі яны там, і менш глядзі на московітаў, зверні, калі ласка, увагу на сваю апозіцыю. Беларусь, так, Василь хотів сказати, дякую. Я про папери, коментари. Є доказательства или 1-3. Так, не сваритеся, коли ласка, кожен має право обмірковувати. Давайте обмірковувати. Коли немає доказів, або є докази, ми цивільні люди з вами, ми розумні люди. І давайте просто вивчимося не один одного гасити, а просто обмірковувати події. Є питання. Давайте його разом будемо рішати. Я відповіла на конт білоруської мови, я зараз умикнула вам білоруськомовну версію ось такого гімну опозиційного з тапком. Ми тапочна революція. У нас ось такий гімн буде. Революції тапочної. Ну, смішно так. Я на білоруській мові створена, на білоруській. Які у мене можуть бути зараз... За що мені його звинуватити? Ах ти, холера, білоруською мовою посмів написати гімн. І він же його співає. Це його голос. Алло, сябри. Не той справою займайтеся. Чекаю вас на площі, на Комаровці. Дадите мне интервью. Скажите, у меня вольный микрофон, абсолютно. Скажите все, что хочете. Идем в Discord. Я выключаю зараз чат, сябры, потому что так гальмує у меня все. Мне здається, что подгальмовывая за рахунок того, что я включала Discord и на жаль. Ён мне трошки сапсаваў трансляцію. Так, я бачу багато сябры, я йду у шоу у Василя. Я вас чекаю, зараз я включу телефон. Ми з вами зможемо
паразмаўляць, калі ласка, далучайцеся, я ўжо ў дыскордзе. Я ведаю, што затрымка трансляцыі ёсць, але мне, для мяне галоўная інфармацыя. Я ведаю, што вы думаеце пра мяне, я ведаю, што вы мяркуеце, але галоўная інфармацыя. Давайте далучайцеся. Я б хацела зараз, сябры, калі ласка, украінцы, хто ёсць, заходзьце ў дыскорд, я вас чакаю, мы можам абмеркаваць тыя падзеі, і я б хацела яшчэ абмеркаваць сьогодні сітуацыю па Ўкраіне і пачуць ваш водгук на конт гэтай сітуацыі, таму што мне здаецца, што вельмі падабаныя ў нас зараз з вамі сітуацыі адбываюцца. Таму чакаю ў дыскорд, заходзьце, калі ласка, я вас там чакаю. Дзе ўсе? Бачыць жа, што я ёсць. Сябры, калі ласка, далучайцеся. Сёння я не пайду парулецца, напэўна, мабыць, пайду, зараз паглядзім, я не ведаю. Як можна, мабыць, мне зрабіць падвойнае такое акно. Падзеліць яго. Мабыць, мне зрабіць падвойнае такое. Алена, песня можа напісана ў Польшы напрыканцы 70-х, перакладзена на беларускую мову ў сярэдзіне нулявых. Добра. Цудоўна. І яна зараз, я яе не чула дагэтуль. Сергей зрабіў яе папулярнай. У чым справа? Мы спрачаемся, на мой погляд, не на тую тэму. Спрэчка, просто яна, неабаснаваная, разумееш? Мы зараз будзем абмяркоўваць, хто напісаў, а чаму ён яе спеў, а навошта ён гэта зрабіў. Гэта ж не наша асноўная галоўная тэма. Ён затрыманы, мы не ведаем, калі яго выпусцяць. Так, яны спрабуюць нам сапсаваць збор подпісаў. Але мы будзем выхадзіць стацыянарна самі. Калі у яго распісан графік, на месцах у яго працуюць ініцыятыўныя групы. Я учора збірала прыватна, глядзела, збіралі подпісы спакойна, яго ініцыятыўная група, ён там не прысутнічаў. Усё добра, мы самаарганізуемся, усё будзе цудоўна, сябры, абавязкова. Галоўнае зараз, я ж кажу, гэта тая адпавядальнасць прыватная, якая пераходзіць у калектыўную. Калі кожны сябе адчувае беларусам, ён прыйдзе, а калі прыйдзе іншы беларус, які сябе адчувае беларусам, у вас уже 2, 3, 5, 10, так 100 тысяч. І глядзі, і іншыя ўмовы у нас будуць. Таму, чаму б не? Таму, давайте зараз звярнусь да сваіх сяброў у дыскорд. Сябры, хто хоча далучыцца ў дыскорд, у каго ёсць магчымасць, мы без відэа выходзім выключна аўдыа, таму, калі ласка, заходзьце, я буду рада вас пачуць. Алло. Оу. Привет. Сябры, я вас чакаю у дыскорд. Заскочыце да мяне, калі ласка. Так, я з тэлефона, я просто тэлефон на ноут пакладу, каб мне зручна было. Там будзе і гук, і ўсё будзе добра. Все, я захожу до шоу Васіля. Зараз пачуем Кіра Снайдерса. Олекса, вітаю. Давай, я з тобой хотела б абмеркаваць вось падзею, якая адбываецца зараз у Менску, тому што я ўпэўнена, што Украіна гэта ўсё прайшла ўжо, вы просто на нейкі іншы шлях выйшлі. І я б хацела, каб ты трошкі распавёў, што адбывалася сёння ва Ўкраіне зранку і як такое увогуле магло адбыцца. Те, що в Україні, те, що в броварах було? Так, в Україні сьогодні відбулося дуже багато чого. Я б хотіла почути про бровари. Угу. Якщо більш-менш об'єктивно це все, то приїхало злочинне угрупування, скажімо так, в складі 70 осіб в бровари зі зброєю віджимати автобусний маршрут.
По суті, вони відкрили стрільбу по всьому, що пересувалося. Місцеві знали, що до них їдуть зі зброєю, взяли з собою також зброю і потім всі бровари почали збігатися, з'їжджатися, відстрілюватися. Там і каміння в них кидалось, чим тільки не відбувалося. По ітогу бровари цим 70 наваляли піздюлін, ну я кажу, як воно є. Кажи. Там є і поранені, і т.д. і т.п. І тоді вже підтягнулися мусора, коли бандити почали програвати. От. Аваков заявив, що стріляли з резинострілів, ну, типу, резиностріли були і помпові рушниці, хоча по факту там були і перероблені АК, судячи з усього, або сайга була, у когось багато гільз валяється, ПМ були. І дроб'ю стріляли, там є поранені кульові, і з дробі, по-моєму, поранення були у людей. От. По суті, це люди, ну, опосередковано люди Авакова приїхали віджимати маршрут. Це Чоботаря там люди були, але Чоботар – це підлеглий Авакова, який замішаний в великій кількості корупційних скандалів. Це і рюкзаки сина Авакова, це і продаж піску, там, якщо хтось пам'ятає плівки Чоботаря. Так. Послухай. Там багато чого цікавого, в чому він був замішаний, і по суті він дуже впливова людина досі в Міністерстві внутрішніх справ, що доволі таки дивно, що він досі, як кажуть люди, досі ходить, у нього є кабінет, коротше. В міністерстві є свій кабінет, де він вирішує справу. Коротше, Аваківські отримали по щам, підняли хайп і зараз заминають цю справу. Арештували 10 людей з 70, причому арештовували, я так розумію, з дозволеною зброєю, шиють чомусь хуліганку, хоча це, ну, не буду класифікувати, але взагалі організоване злочинне угрупування вирішив. Організований злочинний напад групою осіб. Ось послухай, ми сьогодні з тобою бачили, ну, як затримували Сергія, і я сьогодні зранку бачила, що відбувалося в Броварях. Для мене це приватна історія, тому що, ну, Бровари для мене таке, ну, містечко, таке догледжене для мене. Ти не бачиш ось такої аналогії, безпреділ, що у нас, що у вас, то бок, ну, чомусь ці силові структури, я не лічу, що поза їх можливостями нічого більше не існує. Тільки виключно вони можуть рішати ці гвалтувати, забивати. Ну, я веду, у вас є ще історія з дівчиною вельми, вона по мені проїхалася, як по юристу, увогуле, пробачте, до сльоз. Ти не проводиш ось таку безпредельщину, що ми повертаємося у нікі соромні 90-ті? Ну, почнемо з того, що це не зовсім 90-ті, тому що, дивіться, у нас все трошки відрізняється від вас. Поясню чому. Сьогодні в Броварах можна сказати, що мусорським дали по зубах. Я не знаю, як це буде розвиватися далі і кого там будуть судити, що буде. Але мусорам дали відпір, по суті. Ну, скритим людям мусорів, ну, дали відпір. Те, що мусора там гвалтували дівчину, вони типу сядуть, подивимося, як буде розвиватись. Типу, щось у нас відбувається. У вас трошки інша ситуація. У вас приблизно 2008 рік України. Коли мусора дозволяли собі все, їм взагалі ніколи нічого не було. Там вони робили з людьми все, що завгодно. Так. Це наша ситуація. І вони втратили під собою почву під ногами, і тому вже був 2014 рік, тому що вони задовбали всіх. Люди не знали, що їм робити, тому що вони не могли захистити себе в судах. Так. І, ну, тобто, ніде не було справедливості. Тобто ти лічиш, що ми зараз прикладно 2008 рік України? На мій погляд, десь приблизно так, але у вас доволі таки сильно педалюються події тим, що у вас зараз перед виборами відбуваються масові затримання. Це десь приблизно вже рік 2014 у нас.
Хоча відносини з поліцією у вас приблизно на рівні 2008 року в Україні. Послухай, ось два сценарії, український і білоруський. Як ти міркуєш, що прикладно можна зараз лічити ось в виніку тих подій, які ми зараз бачимо? Тобто, да, я у Білорусі згодна, адвольність абсолютна. У нас нема силових структур за народ. У нас є ті, які, прикоритники ми їх називаємо. По-перше, вам все ж таки дуже добре було б вивчити всю нормативну базу і користуватися саме нормативною базою, правильно все і по закону робити. Я маю на увазі навіть спілкування з мусорами те ж саме. Немає права тебе мусор той же самий. Я більш ніж певний у вас те ж саме, що у вас мусор не може хапати людину за руки. Ну так. Потрібно контролювати все з усіх боків камерами, потрібно не піддаватися на провокації, які роблять. Наприклад, як сьогодні було з Тихановським, коли його затримували, він почав вириватися, а толпа накинулася на того мусора і відтягла його. Не можна було так робити. Потрібно було, щоб мусор його тягав за руку. Потім на мусора подати, сказати, ви мені там нанесли тілесні ушкодження, ви мені там нанесли психологічну травму, звертатися в європейські суди по правам людини, звертатися в ваші суди, програвати справи, одразу йти в європейські суди. Тобто проходити всі інстанції і йти в європейські суди. У нас це не працює. Показувати, що... У нас не ратифіцировано, ми не можемо подаватися, тобто ми можемо податися, але він не обов'язковий для виконання у нашій країні. Воно може не обов'язково для виконання, але у вас будуть висіти впровадження про те, що у вас порушуються права людини. У вас порушуються права людини постійно. Тому про це потрібно заявляти на весь світ. Так, це я просто для початку кажу. А потім, якщо, наприклад, у вас суди не працюють, все не працює, ви просто виходите з акціями протесту під ці суди і вимагаєте від суддів правомірних рішень по закону, а не по їхньому власному бажанню. Це для початку. Якщо не працює це, то ви збираєтесь більшими масами і тиснете на ці суди. Якщо це не допомагає, тиснете на владу для того, щоб суддів змінювали, тому що суддя неправомірні рішення виносить. І так, по закону там насправді дуже багато чого можна. Потрібно просто користатися. Так. Але я вважаю, що зараз, оскільки такі ситуації вже педалюються дуже сильно, то у вас тільки протест. Я згодна. А по українській ситуації, як ти міркуєш, стільки вже насправді не збиралося. Навіть я тут не стежачи амаль за українськими новинами, і по ленті бачиш назви новин, і я не розумію, чому, як таке могло відбутися після 2014 року. Мене переконали вже в тому, що краще, щоб нажиралися. Нехай нажираються ті, хто вирішили, що їм краща диктатура бандитів, нехай вони нажираються цим лайном, тому що по-іншому вони не зрозуміють. Тим паче, що ці лайножери, вони просяють поступово дуже сильно під своїми ногами землю і починають все більше робити і помилок, і творити жесть, яка накручує суспільство. І коли вже суспільство вибухне від цього всього, тоді вже будуть активні дії. А поки що далеко не всі нажерлися від цього лайна. Зараз у нас почнеться економічна стагнація дуже сильно, у нас зараз почнуться перевірки бізнесів, будуть трусити всіх, намагатися звідки взяти бабло, тому що в країні немає бабла. І по цій простій причині буде дуже велике невдоволення, яке буде наростати і серед того населення, яке готово голосувати знову, готово наразі поки що голосувати за того ж самого Зеленського або за якийсь там проросіянський жопоблок. Вони всі постраждають, і коли вони всі постраждають, вони зрозуміють, що вони роблять великі помилки. Тобто люди вчаться тільки на своїх помилках. Я згодна.
Вось ти збоку, зараз ти в Україні, я ведаю, што ты стежыш за беларускай гісторыяй. Як ты мяркуеш, ці ёсць вось гэты дух даволі у беларусаў зараз? Ну, судячи з того, що у вас велика кількість людей виходить там підписувати, підписи збирати, велика кількість невдоволених, вони хочуть змін. Єдине, що їм не вистачає поштовхів, їм повинні, для них повинні бути постійно інформаційні приводи, які створює ваша влада, по суті, постійно. Затримані, т.д. і т.п. Тільки затримання, підіймати людей, все, потрібно відбиватися, там, щось робити, тобто якось витягати своїх, активізувати таким чином своїх активістів, але все, знову ж, поки що все повинно бути, все в межах закону повинно бути. Читайте, вчіться законом, тому що це дуже важливо наразі. Я зрозуміла тебе. Я хоч сьогодні в стрімі з тобою розмовляю, я там бомбив, я більше бомбив від українських подій, Так, мене так. трошки накрило. Але якщо подумати тверезо головою, то ситуація в суспільстві повинна підігріватися. Тобто проходять акції протесту, когось затримали, проходять ще більше акцій протесту, когось ще затримали після акції протесту, ще більше акції протесту. Затримали лідера протесту, з'являтися повинні ще 10 лідерів протесту. Затримали 10 лідерів протесту, з'явилося 100 лідерів протесту. Тобто от з такій прогресії воно повинно рости. І у вас повинні бути готові люди, які будуть цим займатися, які будуть виступати, які будуть і лідерами, і ораторами, які будуть закликати людей триматися один за одного, визволяти один одного, тому що репресивна машина давить вас, не зупиняючись. Так. І повинні ви пам'ятати таку приказку, що, як там, знаєш, там, коли прийшли за мною, було вже нікому зустрітись, коротше. Так, коли прийшли за мною, сусіди забрали. Я мовчав, Так. прийшли за моїм сусідом, я мовчав, Так. там прийшли там за тим, я мовчав, а коли прийшли за мною, нікому було і що сказати. Так. Я, до речі, у стрімі про гэту фразу, я її час від часу нагадую людям, що прийде час, коли за вами, просто за вас нікому буде заступитися. На площі є люди, які за вас... Я хочу Джеку Тейлору відповісти, Так. Влада сама себе поставить поза законом, тоді монополію силовиків насильства візьме в руки народу і громадське і свідоме суспільство. Дивись, я хочу пояснити, що у силовиків немає монополії. Це розказує Аваков всім, що у силовиків є монополія на насильство. Ні в кого не має бути монополії на насильство. Ні в кого. Всі повинні жити за законом. Якщо ти приміняєш силу, ти повинен відповідати. Все. Всі. Незалежно від того, хто ти. Тут так само додам, що закон один для всіх. І для громадянина. Закон єдиний для всіх. Громадяне усі. Просто ёсць прафесія, спецыяльнасць і розніца выключна ў гэтым. Хто чым займаецца. Але закон адзіны для ўсіх. Калі нельга штаўхаць грамадзяніна звычайна, гэта значыць, што нельга штаўхаць нікога. Доктара, там, кіраўніка альбо іншага чалавека. Тут пагаджаюсь повністю. Закон адзіны для ўсіх. Ми про гэта зараз і говоримо. Якщо закон так не діє, то значить він не діє для всіх. Якщо для когось він не діє, то значить він не діє для всіх. Це. Так, да. Щиро дякую, Олекса. Я вельми сподіваюся, у нас з тобою отримається те, що ми запланували. Вельми хотіла би. Тому, так, пожидайте нам поспіху, насправді. Тому що зараз такі умови складані. Мені вже дзвонять і питають, чи дома я, чи не дома я, чи все добре со мною. Все со мною добре, я дома веду стрим. Добре, щиро дякую. Щиро дякую, Олекса. До зустрічі. Ось такий у мене сябр, цудовний насправді хлопець. Вельми поважаю, шаную його міркування. Я бачу, пан Василь є зараз. Добрий вечір, друзі. Так. Пан Василь, я насправді... Так, вельми добре чуть. Я насправді сьогодні збираю ось думки
людей, ви пройшли вже і Майдан, і ось у вас самих відбуваються ось такі події, не вельми добрі, на мій погляд. Що ви міркуєте, яким шляхом іде Білорусь? Ось Пір, він каже, що ми прикладно у 2008 році України. Як ви міркуєте? Дякую за запрошення, дякую за запитання. А я би трошки, знаєте, так от слухав зараз вас і Піра, і я би зараз трошки перемотав ще глибше, в глибину 2000-х. Пам'ятаєте історію з журналістом Георгієм Гонгадзе Так, у нас в Україні? Так. І от я, звісно, не вважаю, що так повинно бути, чи так може бути, але певна роль, я теж до пана Тихановського відношусь так дуже прохолодно, є певні зауваження, так, але те, що він робить правильні речі. Ми низ айсберга не знаємо, тому не можемо судити, яке там підґрунтя. Ну ось я чисто так для себе переживаю, що цей хлопець може бути такою сакральною жертвою цього режиму, і з чого може все початись. Так. Тобто десь так глибше воно стоїть. Ви знаєте, що в Україні після зникнення цього Георгія Гонгадзе почалися безповоротні процеси протистояння, так скажу. Так, я згодна. І, видите, я чомусь, Олекса каже, що це не зовсім так, тому що ви пройшли вже часи Майдану. Я все ж таки провожу аналогію, що силові структури, вони відчувають ніяку вольницю у нас. Тобто вони ніякі особливі, вони ніякі уповноважені забивати, бити, гвалтувати. Тобто, як ми такое допустили, що вони стали поза законом. Тобто, є закон, вони стоять поза закону, 100%. Вони, мені здається, навіть не ведають, що таке. Дивіться, Хелен, ви іншої міліції не знаєте і не знали, так? Так. Вони зараз просто, в них йде обострення, вони борзіють, мовно кажучи, так? Так. А ми після Революції Гідності всі з попкорном наблюдали, як наша міліція перетворюється в поліцію. І всі тішилися тим молодим хлопцям та дівчатам, які пішли в патрульну службу на нових Тойотах, їздили по місту з маячками. Ми всі думали, що це величезний старт величезної реформи, а вийшло так, що у вас була міліція, були мінти, зараз поліція, стали понти. Ясно. Так, і скажу вам так, з самого серця епіцентра, тут недалеко від броварів моє помешкання, звісно, це те, що Пір сказав, полукримінальні розбірки, це відбулося на кінцевій зупинці в промзоні практично, яка переходить в житлову зону, називається район Тормаш. Угу. Тобто це видно по цих відео, що ніхто навіть не заморачився про якусь певну безпеку, просто взяли і тупо влаштували якісь кримінальні розбірки. Згоден з Олексою, що без участі цих чиновників, великих чиновників поліції, це не обійшлося. А то, що пішов застій, пішов відкат з очільником міністерства Авакова, це очевидно, і це зруйнувало ті починання, які робила Еказ Владзе, пам'ятаєте, грузинську команду. Тому, Хелен, вас якось воно не так обідно, що відбувається, тому що ви іншої поліції і міліції не знали. А ми вже думали, що в нас тут правова держава і поліція з народом, міліція з народом. Так. Ну от такий відкат, на жаль. Я сподіваюся, що це так само пробудить у людях нейку таку відповідальність, що так не повинно відбуватися, тому що я кажу, спочатку гэта ось історія з дівчиною, і зараз гэта жахливе. І, просто насправді люди ж розуміють, що страшно жити, тому що ти не ведаєш, що відбудеться праз 5 хвилин. Гэта ровно та ж ситуація у нас. Тобто ти їдеш з площі, дзвонить мама, каже, ти вже вдома? Я кажу, ні, не доїхала. Як доїдеш, перезвони. Тобто я навіть не впевнена у тим, що я доїду додому.
те, що, як на мене, ми точку безвозвратності пройшли. Тобто наше громадянське суспільство не дасть повернутися в цей поліцейську державу, яку намагаються нам нав'язати. Все рівно, як казав один мій знайомий, не знаю як, але знаю, що все буде добре і все буде прекрасно в нас. Не знаю як і коли, але все буде добре. Ну, я вельми сподіваюся. А що ви міркуєте, ось з білорусами буде далі? Як білоруси далі повинні себе поводити під час ось таких, ну, і провокацій, і далі, ну, як увогуле реагувати, тому що, ну, приватно мені не подобається, що підійшли, чоловіка почали хапати, потім на його зараз ніяку справу заведуть 100%, ну, то бок, пробачте. Реакція білорусів. Ну, дивіться, що стосується, як повинні діяти білорусі. Як то кажуть, вода камінь точить, чи як кажуть. Так. Зараз ви на початку великого шляху, і те, що ви робите, і те, можливо, що вам здається, що це рухається повільно, що дуже маленька активність, але крок за кроком, підпис за підписом, людина прийде, спочатку подивиться, спочатку постоїть збоку, потім підійде щось запитає, потім візьме відкритий мікрофон. Тому тут головне терпіння і не завищувати очікування, щоб не було розочарування. Це, що стосується простих людей, бачите, по онлайн-переглядам того самого Сірого Кота, того самого Тихановського, люди вже починають цікавитися. Так. Навіть ми на очах за тиждень побачили, як Сайгон з такого противника перетворився в союзника по великому рахунку. Так, так. Тут все швидко нічого не буде, але процес пішов, і він пішов правильний, і вам є куди дивитися на наші українські помилки. Тобто ви можете вже йти по шляху трошки з меншими, дай Бог, втратами і жертвами. Що стосується цих провокацій, вони завжди будуть, і те, що казав Олекса, бути максимально коректним, максимально захищеним в плані зараз 21 століття, є телефони, є стріми, Так. є онлайн-трансляції, тому намагатися з різних точок зору тих публічних людей підтримувати так інформаційно, бо можуть і підкинути наркотики, ну це ж, як кажуть, ми ж за це проходили. Тому я думаю, що все нормально. Дай Бог, щоб ця сакральна жертва була вона така віртуальна, але процес пішов, мені це подобається, закачуйте рукава, і ніхто, крім вас, пам'ятаєте, на Майдані була така вивіска: вибачте за тимчасові незручності, ми змінюємо країну. Так, так. Ну, десь вам теж таку об'яву треба на Комаровці приліпити: вибачте за незручності, ми міняємо країну. Сябры, у меня пропановано 31 число. Тут написав Джек Тейлер: лупайте всю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносить і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сію розбить. Дякую. Дякую. Дякую, Хеклін, за запрошення. Друзі, кому є що навіть іншу точку зору сказати, ось я кидаю посилання на цей Discord, зайдіть і скажіть прямо на всім в очі, якщо у вас інша точка зору, чи якийсь є рецепт швидкого рішення. Всім дякую, я поки відключусь, даю можливість вам далі вести. Дякую, пан Василь, щиро дякую. Сябри, так, ну, технічно трошки, я бачу, у нас незручно, але тим не менш, інформацію ми почули. Вельми для мене важливо чути приватно їх історію, тому що вони, видите, на крок попереду нас, мабуть, і на велику кількість кроків. Зараз я спробую перемикнути сцену, щоб, мабуть, не так сильно я гальмувала у вас. Зараз ми зробимо тут зручно, тому що я в рулетку не йду. І мені здається, що таким чином буде трошки менше воно підгальмовувати. Зараз я приберу вас хвилиночку. Так, есть. Чудово, бачу. Давайте покуль так, тому що мені здається, так менше гальмує інтернет. Я буду глядіти вас у рулетки, і паралельно з гэтым я буду глядіти вас ще у
у YouTube. Я зараз просто прибрала усе, що нам не треба. Насправді я Пірчик про аваковців, які достали пробачте, про аваковців, які дістали по зубам в броварях, це окремий стрім. Василь Сокович, дякую. Ой, Василь Сокович. Так, гэта мой мімас. У Піра з'явився новий мімас. Гордон Шамвей, PC, але гэта не тое, што вы падумалі, просто Гордон закликає людям допомогти Олексі зібрати на новий комп'ютер. Тому, коли побачите стикер від мене PC, ні, я нічого вам не пропоную, просто Олексі потрібен новий комп'ютер. І сьогодні ось я бачу, Олекса, він робив сьогодні стрим, і він обмірковував цю ситуацію древну, яка відбувалася зранку у броварах. Я побачила у Facebook наживо. Я не зрозуміла, що там відбувається. І, ніяка така ситуація, Мне спочатку я була впевнена, що я на Росію трапила, тому що там гэта норма, а у нас гэта не зовсім відповідає в Україні принципам демократичним. І коли я побачила, що гэта броварі, я була здивована вельми. І вже увечері Олекса, він розповів, чому так відбувається. Стрім, я кажу, хто не почув спочатку, мій стрім, коли ласка, у мене в описанні канал Пір Снайдерс, і він сьогодні зробив чудовий стрім, обміркував цю тему, і, будь ласка, звертайтесь до нього. Пірчик, а де я була? Ленка, ти забігла, вітанечко щире. Ти забігла, тому що там є комент, коли ти відчиниш, там є момент, коли Джекс, там нечто він пропонував запустити Ленку у тапках, ніякі там зробити, зараз хлопці не більше пояснять. Ось, а я кажу, я з тапком, я зрозуміла, про кого каже, я з тапком, а коли б ти забігла, я мені написала, ти Хелен або Олена, тобто, я не про тебе. А коли б ти забігла, тобі пропонували взяти капать і пойти там нагоняй зробити усім. Ось, тому, так. Так, давайте глядим, что отбывается. У меня рвется телеграм, то капец просто. Увечері вам уключим турми мури, а після стриму термінового нічого я не бачу. Люди обмірковують точно, що ми з вами обмірковуємо, додають відео. Тому по ковіду у нас, давайте трошки розповіду, що відбувається на конт пандемії. Пробачте, я вже просто все. Амаль 41 тисяча у Білорусі. Амаль 41 тисяча захворевших. Гэта афіцыйныя дадзеныя, але яны, брахлівыя, вы ведаеце, таму я б на іх нават не звяртала увагу, насправді. Уже, я так розумію, провокаторшу знайшли. Хоча вона була у масці, але тут, є фото. Гэта закрытый чат, тому пакуль не буду показывать, але я упэўнена, яно пойдзе па сетках. Таму, што, Discord. Ніхто да мяне больш не будзе далучацца. Я тады выйду з Discord, і мы пойдзем трошки парулецца, яшчэ паразмаўляем. Побегаем, каб я могла... Все, сябры, я пакідаю Discord, каб я могла спытаць у беларусаў, ці ведаюць, на што адбываецца. Пробачьте. Я вас повертаю обратно. Что такое? Идем трошки по Беларуси погуляем и спытаем у людей, что яны мяркуюць на конт того, что адбываецца ў Беларусі.
Не ведаю, мабыць, будзе гальмаваць. Гэтая праблема, калі я нейкую праграму уключаю, а потым выключаю, у мяне вымыкаю, у мяне пачынае гальмаваць інтэрнэт. Просто не трэба нічога вымыкаць дагэтуль. Вось працуеш на адной рулетцы, працуй далей, але не. Нічога немає проти Олен наших чарівних, але на Зеленська була і на миротворці, там совок в голові. Ну, ми зрозуміли, так. Ленка Зеленка на зустрічі з першою леді Оману, яка була в сукні, прийшла в тапках і купальнику із накидкою. Жлобиха, іспанський сором. Ну, я так. Степан, вітанечка, Оксаночко, моя сонечко, вітаю. Ви, напевно, повернулися від Фархада. Ён стрыміце не ведана. От я толькі бачила, што ён грошы, ведаеце, так, перакидывае толькі грошы. Я нагадваю, мне таксама ёсць накаплялка, якую я б вельмі хацела папоўніць, таму што я, насправді, гэты месяц амаль не працую. Я не ведаю, што я пану Васілю пералічу, але нешта там, ну, ўсё, што ў мяне было, я аддала. Больш нічога няма. Зміцер Васюкевич мы сегодня Войцюшкевича и послухаем. С задоволением. Так, ну что, идем по рулетце, я иду в Беларусь. И такая тишина одразу. Может быть складно, потому что гальмує интернет. Зовсім складно. Сегодня ж пятница, я забыла. Сетки будуть у мене, напевно, вельмі, як завсюди. Вітаю, вітаю, мої красунчики. Долучайтеся у Discord, з задоволенням порозмовляємо. Бачите, у мене тут з рулеткою зараз затики будуть, тому що вона, не працює. Просто не працює. Просто не працює. Зараз пару хвилин спробую, але коли я буду бачити картину ось такою, прикладно, бачите, то кіно вельми складно. Ленка. Я тебе Тёмку особливую свою. Привітання, Ленка К. Смешный нік, але тим не менш нашинський. Я тебе Тёмку. Сябри, зовсім складано, я гляжу у мене з трансляції. Зовсім. Вельми. Не, я боюсь, что сегодня мы не выйдем рулетку, потому что мне здається тиск на сетки великий, и я просто бачу по ОБС, як я нагальмую. Не, это дурная справа, насправді. Давайте я трошки з вами поживу и будем шукать Войцюшкевича для того, как послухать новую песню, якую я теж передаю цілусі. Щиро дякую. Зараз ми пошукаємо Войцюшкевича, хвилиночку. І я пойду, тому що мені треба рихтуватися до пікету, їх буде багато, і треба попрацювати насправді ще і тому давайте, что такое? Ні. Рулетка мне не потрібна, чого ти не включаєшся? Мені потрібен Войцюшкович.
Зараз знайдемо Вайтюшковича і будемо його слухати. Вад Волков, вітанечка, вітаю Олена, Ойчий кінь там стоїть. Вітаю Сябров, особливо Запоріжжя з вами. Вельми мені приємно, 25% Ярослав Єга, вітаю всіх. Сябри, я вже скончила стрим, тому що ну, вже амаль колькі я там, напевно, 1,5 години у ефірі. І треба що? І всі відпочивати, тому що у мене зараз вельми багато праці, насправді, і я не планувала сьогодні виходити, але ось така термінова новина. Нас затримали Сергія Тихановського. І я сьогодні розповідала, з чого воно починалось усе, і чому ось такий виник. Ми його чекаємо, насправді. Його затримали прикладно на початок 9-ї. Мабуть, трошки пізніше, треба поглядіти по часах, по годинниках, пробачте. І коли праз 3 години його не випускають, ну тоді будуть складності у нас певні. Ой, не что так гальмую сегодня, капец. Так, давайте з вами трошку. Ну, гальмую, я бачу, що тиск на сітки величезний, тому що сьогодні п'ятниця. У мене завсюди у п'ятницю ніякі затики відбуваються з трансляціями. І увечері, ну, насправді ходити, ну, не видно. У п'ятницю складано, а останні дні більш-менш нормально. Я вам щиро дякую. Я сьогодні послухала своїх сябров. Ми тут працюємо, насправді працюємо. І я впевнена, що в ближайший час ви побачите зміни. Тому що я бачу, що працюємо ми не просто так, є відгук. І у тим ліку у Сергія я розмовляла з його активістами, вони на позитиві, вони вельми такі, видите, змагари, наші змагари. Є інтерв'ю цікаве з одним з його активістів, я його робила на Комаровці, і вони стоять там кожен день, тому 31-го я знову ж таки, я вже там собі накидаю які цікаві питання, розмовляю з ним, тому що нам треба ведати, що відбувається у Білорусі ввогуле, і чому я звертаю зараз до своїх українських сябров. Пробачте, комусь треба виспатися просто за тиждень. І чому я звертаюся до українських сябров, тому що українці цей шлях не пройшли. А мы только, ну, разумеете, мы только у нас показали, что есть стартовый ланцуг. Становимся коллегу и так уже готовимся. Что называется, готовимся. Я уверена, что все будет добро. Вельми хочу верить у это. Тому щиро дякую, що ви ось на такої трохи гальманутій трансляції со мною. Щиро дякую, що долучилися до Discord. Ну, я зараз пойду знову туди, насправді, тому хто хоче зі мною порозмовляти, коли ласточка посилання покинули. Я 1000 раз обіцяю додати його у описанні, але як завжди забуду про це. Тому щиро дякую, що ви поруч зі мною, ви моє натхнення. Думками з вами я йду на площу, я впевнена, що ну, ви відчуваєте ось ті почуття, які у мене є, ви їх так само потім през коментарі мені ще натхняєте, ще більше, тобі тримайся, нічого не бойся і все буде добре, обов'язково. У мене все ок, в кого там гальмує, тримайтеся брівно, слідкуємо, переживаємо за вас. Ось я про це ровно і кажу, щиро дякую. Насправді, ось ви моє натхнення, тому коли чоловіку потрібно, я завжди кажу, я не можу працювати, коли я не бачу воду. Коли ось нечто робиш, а фідбеку нема, ну, ти якийсь нікчемний, ну, я не веду. Користі з тебе нуль. Треба, як була користь ніяка. Тому сьогодні віджала у дітей їх таке приватне помешкання, це насправді кімната моїх діток. Ось. Тому я сьогодні відсюль вирішила пойти, у добрий світ. Сподівалася, що інтернет буде ліпий, але ніфіга не ліпий, який там, такий і тут. Тому сьогодні змінила локацію, мабуть, поки тут і застануся, тому що треба багато працювати. Пропоную їм трохи так само. І казала, в Твіттер прийдеш і нема. Хіля, я прийшла у Твіттер, я просто не вмію користатися. Я зареєструвалась у Твіттер. Я просто, ну, я зайшла, поглядела його,
А, ну ладно, видите, як із інсти свого часу було. Зайшла, так погляділа, а сябров нема, ну і до побачення. Тому щиро дякую вам за натхнення. Працюємо. Завтра бігаємо по Менську, здимаємо пікети підтримку Світлани Тихановської. Ой, мені соромно, тому що я з'явою іду у Discord, є ще до своїх сябров, трошки вони мені усіляких розповідають, напевно, таких корисних речей, які я повинна мати на увазі. Насправді я їх вельми слухаю, тому що мені це час від часу вельми ратує. Те, що мені кажуть, тому щиро вам дякую, я вас люблю, я з думками про вас постійно, і тримайтеся, коли ласка, бережіть себе, давайте разом йти до перемоги, і до зустрічі у хуткім часі. Я сподіваюся, скоро очинять межу, і я зможу вже, мабуть, некоторих з вас навіть обняти. Тому до зустрічі, слухаємо Витюшкевича, новий гімн революційний в Білорусі, тапочна революція, нагадує. Тому щиро дякую вам за підтримку. Жиє Білорусь, слава Україні, тримаємось. Зараз вже було проєкт «Хай почекає», прем'єра коли-небудь буде. Песня польська має дочинення до всіх нас, до площі, до хлопців, які там сидять зараз. Мури. Он был натхненный и молодый, их неизлеченно было. И он на площади Новгорода с песней, что близко светло. И запаливались свечки ему, плыл понад площадью дым. И он спевал, зруйнуем турму, и они спевали зай. Разбури, турми, мури, прагнешь свободы, до горы. Мургутка, рухни, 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 и поховай свет старый. Ведали словы на памяти спел, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце стукало так. Бил 100 тысяч долоневый ритм, ворога убил наповал. И шли на муры по всем свете старый, а им все играл и спевал. Разопуры, турмы, муры, прагнешь свободы, до горы. Мургутка, рухни, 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 и поховай свет старый. Разопуры, турмы, муры, прагнешь свободы, до горы. Мургутка, рухни, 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 и поховай свет старый. Так повстав шмат тисячний рук, воїнів целая рать. Можна помніки зносить і брук, на кам'яні назбирать. Кожний отчув, прийшов його час, сили отдать боротьбі. Хто не з нами, той супроть нас, співать був сам по собі. Глядів, як шильні ради, з яглоною піснею йдуть. А песня глухне, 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 а мури растуть, растуть. Глядів, як шильні ради, з яглоною піснею йдуть. А песня глухне, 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 а мури растуть, растуть. Разобури, турми, мури, прагнеш свободи, до горы. Мургутка, рухни, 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 и поховай свет старый. Мургутка, рухни, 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 и поховай свет старый.